Доброго деньочка. Привезла я сідало. Оце тільки що поставила. Дивіться, в чому я вдіта, навіть не переділась. Так спішила поставити їм те сідало. Ой, вийшла курочка. Тікайте. Тікай звідси. Куди пішла? Отак. Зайшла. Дивіться, яка червона, здається, від червоної лампочки. Тирса сухенька. Кидаю їм кожен день. Оце тільки що знову положила дві цих капустинки. Дуже корисно, коли їдять капусту. Дивіться, як обдивляються. Думаю, помістяться там один, два, три, чотири. В чотирьох місцях можуть сидіти. Гляньте, тільки я там застелила. Вона знову сюди, зараз я там поналожую ящиків, щоб не заходили. Хай привикають сюди, а то, слухайте, на подоконнику, отамо наробили мерви, як то кажуть. Що, курочки, маєте сідало? І привезла корито, зараз теж вам покажу. Отак я побачимо, потім покажу вже вечором, як вже буде темніть. Покажу, як вони будуть на тому сідалі. От. А скажи нам головне, щоб було перекусить і попить. Так я трошки їх тут нашугала, поки я сюди сама. Оця сітка не знімається, я під низом запихала. Фух, вся мокра. І корито привезла. Але головне, що вже воно в мене є. Зразу тримає, слухайте. О, тіто. Зразу вона сіла, зараз побачимо. Будуть вискакувати, не будуть. Ну, їм новеньке, знаєте, вона не привикши. Ну, дві штучки вже там. Ота так обдивляється. От. От так я так, що трошечки вже одне діло зробила. Ну, воно трошки не таке, як я хотіла, але нормально. Нормально, головне, он його ще там такі планки в мене були на стіні, то я й поприв'язувала, там цвяхи забиті, то прив'язала, щоб воно не впало. А так гарненько виглядає. О, бачите? Да? А палки я попросила, щоб він вистругав, цей чоловік, круглі, щоб їм ножки не боліли. От, на круглих легше сидіть. Друга вискочила. Я вам зараз дам. Це ж ваше кубло. Вам вони потім пригодяться. Ну, я так спеціально повернула, бачите, до стіни. О, знову заглядає одна. Трошки збільшу. Щоб було аж отак. Там нема що робити. Там зовсім нема що робити. Сьогодні вночі лежала, три дня лежала кусок такий круглий гарбузи. Не чіпали. Взагалі, вчора вечором ну, не чіпана була. Сьогодні рано приходжу, навіть шкірочки нема. О, кинула знову. Кажу, кинула знову цю. Ой, гора з плеч з цими сідалами, ви знаєте. Ну, побачимо, їх вже ж 40 чи помість. Ну, дивіться, далі хоче вилазити. Ну, 4, 1, 2 і внизу 2. Він мені дав ще таку планку, каже, якщо схочете, ще вверху, щоб прибити її чи прикрутити. Кажу, ай, думаю, що хватить. Опа, поняли? Я думала, ти там заснула. Ну, кури люблять висоту. Я кажу, обгадили всього подоконника. Морди малі. Отак я трошки відгребла звідти тирсу. От. Сухенько, чистенько. Ну, кажу, такий колір тирси, тому що, ну, лампочка червона. Отак. Літають. Добренько, зараз ще покажу вам кориту. І буду їхати, мені треба на нову почту. Дивіться, ще в клітку не заносила. Треба мені перезутися. От. Це, хоч там чистенько, але ж це, дивіться, тут пряма стіна. Доска ця отут, біля стіни, вона пряма, а тут трошечки з нахилом. А хто то там виходить? Ні-ні-ні. Вечором поставлю. Вечором поставлю. Виглядають поросятка. Отаке корито, 1,50 м довжина. 20 вроді, чи 25 ширина тако, і висота теж, чи 20, чи 25. От. Дуже якісно зробив цей чоловік. От, бачите,
Вже я довольна, що є те корито, не треба буде в мисках ставити, вони не будуть відштовхувати один одного. Отакі обновочки сьогодні у моєму маленькому господарстві. Дуже задоволена. Вся мокра, поки в мене ж там сходи. І машиною не можна під'їхати, бо на тому горбу за хатою, як я їду, снігу багато, то я його поки принесла, поки по сходах підняла. Ой, отаке. Бачите, класненьке. Воно таке тяжке, воно не буде перекидатися. Воно ще тягше, чим мені здається, чим ті сідала, знаєте. Гляньте, як хорошо зробив, як це зашліфував, так, чи як воно по-правильному називає, чи обстругав, чи що там. Ну, що немає такого, що вони там якусь колючку загонять. Отаке. О, ще здалека покажу. Ну, вже по місяці, я кажу, вже не можуть, не зможете вичовптися. Дівчатка із хлопчиком. Отаке. Всього всім добренького дня. Всім здоров'ячка, всім миру, гарної погоди, тому що якийсь циклон в Україні. Підписуйтесь, розкажіть мені, чи правильно я зробила оце корито і правильно я зробила те сідало. Я приїхала у той цех, де роблять там плотники, і кажу, мені треба таке-то, таке-то. Вони там не робили його ніколи, виявляється. Каже, що скажете, то зробив. Оце я таке придумала, оце я таке сказала. Ну, я задоволена, побачив, що свинки скажуть. На ніч щось їм сюди положу. Таке, добренько. На цьому все. Дякую вам за все, за коментарі, за підписочки. Дякую. Дуже добренько. Ну, як не добре, а так, як сказати, на душі так приємно читати коментарі. От, багато дехто що каже. Так що пишіть мені далі, чи правильно, чи те сідало правильно. Не знаю, це я робила вперше. От. Може й правильно, може й ні. Вам судить. Все. До слідуючого відео. Чекаю підписочок, коментарів.